У Запоріжжі законсервували будинок, зруйнований російською ракетою. Роботи на вулиці Сталеварів, 16, тривали близько 3 тижнів, розповіла прес-секретарка комунального підприємства «Запоріжремсервіс» Лідія Гвілава. На початку квітня робочі стали до виконання цього завдання. Вони розібрали пошкоджені конструкції, вивезли сміття, підготували будівельні майданчики для виконання робіт і, власне, розпочали зведення конструкції захисної. Загальна площа захисної конструкції – 600 квадратних метрів. На її зведення витратили понад 11 кубічних метрів деревини та 1500 кубічних метрів плівки, зазначила Лідія Гвілава. Ти розумієш, що твої друзі тут, сусіди, вони погибли, і це все… Ну, як обнажений чоловік перед тобою. Ти розумієш, що твої друзі тут, сусіди, вони загинули. І це все, як оголена людина перед тобою стоїть, і ти проходиш повз. Я вважаю, що ми, звісно, довго чекали. І раптом пішов процес. Коли почали роботи, був сильний вітер, і оці плівки почало зривати. Так хвилинку, це вітер, а якщо там пальцем проколоти? Я не знаю, в чому суть цієї консервації. Пійде дощ, посмотрим. Сказали, що піде дощ і подивимося. Сказали, що коли все це завершиться, цей під'їзд будуть відбудовувати. Нещодавно на сесії міськради було прийнято рішення про його подальше відновлення. І оця захисна конструкція, яку «Запоріжремсервіс» збудував, вона до початку цих відновлюваних робіт має захистити зруйновану частину будинку від можливих зовнішніх впливів і спричинених цим ушкоджень. Це не наша ідея технічна. Працюємо згідно з протокольним дорученням місцевої комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, тому ми не розробляли технологію як таку. Ми виконуємо завдання. Скільки воно може простояти, рік чи два, чи три, ми не можемо сказати. Нагадаємо, торік, 6 жовтня, ворог атакував Запоріжжя 7 ракетами. Снаряди влучили, зокрема, у житлові будинки на проспекті Соборному та вулиці Сталеварів. Внаслідок цього загинуло 20 людей, а 14 дістали поранень.